Добрий вечір. Вечірня трансляція з Майдана. Зараз будемо розпочинатися прогулочкою по центральним закуточкам. Так, зараз ми знаходимося біля профспілок. Тут купа народу, тому що дають чай. І, ну, переважно тому, що дають чай і тому, що люди хочуть побачити журналістів. Центральна камера дає нестабільний сигнал, тому зараз будемо гуляти. Польова кухня, вчора її начебто не було. Чай, полетіло! Чай, горячий чай! Соня, обратили даже внимание на чай! Хлопці, онлайн-трансляція спільно ТВ. Багато чаю випивають за добу? Весь забирають, майже 80 літрів. 800? 80. Це до 80 літрів. За день 80 літрів? Ні. Ми робимо тільки зранку, десь обід і ввечері. Забирають весь. Добре, а як швидко забирають? Ну, за скільки часу випивають ці 80 літрів? За години три. До 3 години 80 літрів. Так, там є маленькі стаканчики, є великі. А це великі такі? Це великі, так. Чай! По 0,5. А є ще 200-грамові. Ага. То коли ми наливали 200-грамові, так, то дуже довго. Ага. Але було дуже багато людей. То ви вирішили по 0,5. Але по 0,5 80 літрів – це тільки 160 чоловік. Так. О, 160 чоловік за 3 години? Десь, так? Приблизно десь так. 160. Вони просто ще чай ще носять і так люди. Це десь виходить по 60 чоловік за годину. Так. Тобто одна людина хвилину. Так, десь так. Але зараз година пік, і тому якби так, швидше. Дуже багато людей і дуже багато. Ми зараз порахуємо, скільки воно так. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 секунд на один стаканчик. О, тобто... Коли 10, коли може бути 15, ну максимально це 20 секунд. Тобто ви можете за годину 600 чоловік в такому темпі нагодувати. От. Добре, йдемо далі. Дякую. От, і це тільки одна чайна польова кухня. Йдемо далі. Так. Так, урни. А, це урна, не урна, а урна для розтопки. От, люди, чи урна? Ні, це урна як урна, тому ми викидаємо наш стаканчик під чаю. І йдемо дивитися, що тут далі є прикольного. Пишіть в коменти, що ви хочете побачити, щоб куди я зайшов. З вами Ант. Я готовий до тролінга, готовий до всяких приколів веселих. І... ну, то, що придумаємо. Говорят, ну... Так, ну, я думаю, що бочки ви вже бачили, звичайна бочка, знизу дірочки. Як на мене, ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна точка зору, то оця сцена із всякими цими триндіжами тут не потрібна. Саме от в такому форматі, але, ну, стоїть, то хай собі стоїть. Так, чую гул нових генераторів, раніше їх не було. Прапори «Батьківщина», «Удар», «Жовто-блакитні» і «Червоно-чорні». О, інвертовий генератор. Прикольно. Зараз ближче піднесу, познімаю. От саме отакий би ми би хотіли теж собі поставити, тому що він більш потужний і менш диринчальний, ніж той, що в нас стоїть.
покажете, яка потужність у генератора. Півтора кіловата. Дивіться, бачите? Півтора кіловата, а таке маленьке. Добре, розумів, камера повільніше. Буду йти, а потім буду робити паузи і зупинятися. Так, далі. Що ви пропонуєте, куди піти? Про час з мухоморами тролінг зацінив. Так, повільніше, камера не встигає спрацювати, окей. Нагадує Вільнюс 91-го в Дачі, де можна отримати символіку пропорцій. Не знаю, де можна отримати символіку пропорцій, поки що я не зустрічав таких точок. Але якщо ви преса, то отакі от накидочки преса помаранчево-яскравого кольору, зараз я покажу, можна отримати в профспілках в прес-центрі на другому поверсі після реєстрації. Виглядає отак. От. Чому чат не працює, не знаю. У мене тут тільки лайв-чат, ну, через соцмережі. Пісні і костри. В Київраду сходити? Добре. Зараз, давайте я піду на основну нашу камеру. Може, ми її перемістимо в якесь краще місце. Пісні і костри будемо трошки пізніше давати вночі, коли буде менша двіжуха. А в Київраду можна сходити, це варіант. От, сьогодні